На Закарпаття з початку повномасштабної війни релокувалося понад 200 підприємств. Розмістили їх у різних куточках області. Очільник області Віктор Микита в рамках робочої поїздки відвідав одне з них, яке перенесло свої потужності з Запоріжжя. Також релоковані підприємства. Зараз ми знаходимося у Берегові. Це підприємство, яке релоковано з Запоріжжя. Воно займається пошиттям, в тому числі, як бачимо, плитоносок і інших різних матеріалів для спецформи, для якихось особливих там замовлень. Релоковано воно з міста Запоріжжя разом з відповідним устаткуванням, як ми бачимо, і вже успішно місяць функціонує. До повномасштабного вторгнення у підприємства було 8 фабрик у різних містах України. На сьогодні 2 в окупації, решта за можливості працюють. Ще 2 виробництва вдалося перевести на Закарпаття. Частину податків тепер також сплачують на користь області. Основне виробництво орієнтовано на військову амуніцію. А на сьогоднішній день підприємство основне – це шиє форму для Міністерства оборони і для інших силових структур, Нацполіції, виконують державні закази. Закарпатскую область мы перевезли со своих працівників в основном ИТР, где-то около 10 человек. Всех остальных рабочих набрали здесь, швей и персонал. Власник підприємства каже, що зараз найбільша проблема в робочій силі, адже виробництво здатне працевлаштувати 400 осіб. Це можуть бути люди без досвіду роботи. На самом деле найти столько людей с досвідом нереально, поэтому костяк, естественно, мы взяли с досвідом, а сейчас набираем людей, просто желающих обучаться, и обучаем. Пані Ірина працює начальником підприємства. Вона розповідає, що в процесі виробництва одного продукту задіяні всі працівники цеху, а це майже 90 осіб. Кожен відповідає за свою частину процесу. З розкроєним цехом нас зараз тут майже 90 чоловік і всі працюємо на один результат. Відомо, що більшість мешканців Берегівщини розмовляють угорською. Аби не виникало мовного питання, найняли перекладачів. Ми підійшли до цього питання трошки по-іншому. У нас є до кожного потоку у нас прикріплений мастер, технолог і контролер. Майстер обов'язково повинен розмовляти угорською мовою. Ми пішли з цього. Це місцеві. Технологи в нас приїхали з нашого філіалу, нашого, це Запоріжжя, 2 технолога, один з Оріхова і один з Запоріжжя технолог. Тобто ми вважаємо так, що технолог може майстра навчити, правильно розказати, а майстер уже людині, яка не розуміє українську чи російську мову, вона вже може їй об'яснити на угорській. Рюкзаки, аптечки, плитоноски, форма для військових та багато іншого для Міністерства оборони. Тут шиють уже більше 20 років. Робота цих людей непроста та дуже відповідальна, але вони з усією серйозністю та любов'ю ставляться до неї і вірять, що своїм внеском наближають наших воїнів до перемоги.